У 1941 році під час німецької окупації українці двічі намагалися відновити державність – у Львові і у Києві. Але обидві ці спроби придушили німці. У відповідь українці створили Українську повстанську армію – УПА. А у 1944 році постала підпільна українська держава, президентом якої став Кирило Осьмак. Верховним органом влади була Українська головна визвольна рада. Військо цієї держави УПА під командуванням Романа Шухевича воювало проти німців, а потім цілих 10 років проти найсильнішої імперії світу – Радянського Союзу. У 1954 році збройну боротьбу було придушено, але на зміну прийшов визвольний політичний рух. Комуністи йшли на поступки, долучили Крим до України, послабили політичні, мовні, культурні утиски, але боротьба не вщухала. Врешті комуністична імперія не витримала війни з Україною та й розвалилася, як і її попередники-окупанти. А незалежна Україна відродилася, наче птах Фенікс. І тепер вона належить тобі. Її вибрали справжні герої. А сьогодні саме ти маєш зробити її найкращою країною у світі.